Всім привіт! Це наш п'ятий відеоурок по E2 фреймворку. І в цьому відеоуроці ми встановимо E2 Shop від одного із розробників E2 фреймворку. І так, для початку запустимо нашу консоль. Відкриємо нашу папку з сайтом. Перейдемо на GitHub і глянемо наш проект. Так. Давайте скачаємо наш проект. Для цього пишемо git clone. Дальше пропишемо, скопіюємо нашу ссылку на проект. Ставить, run enter. Так, скачали ми наш E2 Shop. Запустили наш композер. І файли скачались далі. Давайте запустимо команду init. Для цього давайте відкриємо наш, от наша папочка, яка скачалась, і відкриємо наш файлик init. І запустимо нашу команду. Після того, як згенерувалися наші файли, зайдемо в main.local і підключимо базу даних. Так. І наша база даних називається даним сайта де. Так. Сохраняємо. Далі можна закрити. Відкриємо нашу базу даних. Так, от наша база даних, в яку ми зробимо міграцію. Для цього копіюємо
команду. Відкриваємо нашу командну консоль, в общем. І робимо migrate. Yes. Так, створилися наші таблиці. І міграція завершена. Так, давайте обновимо нашу базу даних. Як ми бачимо, создались наші таблиці. Дальше. Дальше ми можна було б просто скопіювати ці всі папки і перекинути в наш сайт AD, але позлітали б всі наші настройки і позлітали б, в общем, все, що ми встановлювали до цього. Тому ми будемо частями переносити всі файли. І так. Для початку відкриємо. Команда строка нам вже більше не понадобиться. Так, відкрили наш сайт. І так, ми будемо встановлювати наш бекенд, тому почнемо з моделі. Копіюємо і вставляємо. Дальше. View. Также. Копіюємо все, кроме сайт і леєт. Копіювати, вставити. Так. Дальше.